Обидва бортові самописці знайшли на місці аварії літака у Казані. На одному із них – параметри польоту, а на іншому – переговори пілотів. Нині ці дані на розшифровці експертів. Нагадаю, авіакатастрофа сталася напередодні увечері. Боїнг 737 авіакомпанії «Татарстан» розбився, коли вдруге заходив на посадку. Загинули 50 людей, 6 членів екіпажу і 44 пасажири. Серед них і українка Маргарита Ошуркова, а також уродженка України Вікторія Згурська. Серед можливих причин трагедії – помилка пілота, а також несправність літака. Повітряне судно літало уже понад 20 років. І ошибка пілотування – це і технічна несправність самоліта, це і некачественне топливо, три версії. Работа наземних служб. Да, робота наземних служб і погодні умови.